Дякую, що не примикаєте. Програма «Київ Лайф». Ми продовжуємо і традиційно ці порі розпочинаємо третій блок. У ньому будемо говорити про таке. Отже, українські виші запідозрили в необґрунтованому завищенні цін на навчання. За даними Держаудитслужби, з 2014 до 2018 року вартість вищої освіти в Україні в середньому щорічно збільшувалася на 10%. Водночас відзначається, що за період із 2007 до 2013 року ціна навчання у вищих навчальних закладах практично не змінювалася. У Держаудитслужбі звернули увагу і на великий розрив у вартості навчання між різними установами вищої освіти з однаковим ступенем акредитації. Ціна, залежно від регіону України, може відрізнятися навіть вдвічі, а то й втричі. От разом з нашими поважними гостями ми будемо намагатися з'ясувати, чи дійсно це так і чи дійсно вартість навчання часто завищується. Отже, першим гостем нашого ефіру стане Олег Шаров, генеральний директор Директорату вищої освіти і освіти дорослих Міністерства освіти і науки України. Вітаю. Пане Олеже, добрий день. Дякую, що завітали. І Станіслава Ніколаєнко, він міністр освіти та науки України в 2005-2007 роках, ректор Національного університету біоресурсів та природокористування України, доктор педагогічних наук, професор. Сподіваюся, все назвала. Вітаємо вас. Вітаю. Станіслава Ніколаєвича, добрий день. Вітаю. Що ж, шановні глядачі, користувачі соціальних мереж, Facebook, Twitter, ми, звичайно, звертаємося до вас і запрошуємо доєднатися до голосування. Отже, ставимо запитання сьогодні наступним чином. Хто, на вашу думку, повинен контролювати вартість навчання у вузах? Міністерство освіти, ринок або ж керівництво цих закладів? А ще не забувайте долучатися телефоном до нашого ефіру, висловитися, поставити питання нашим гостям. Ви зможете за номером, який вже з'явився на ваших екранах. Тож, прошу, ми чекаємо ваших дзвінків, вже дзвоніть. Панове, насамперед хотілося б, щоб ви відреагували на цифри, які ми озвучили, посилаючись на дані Держаудитслужби, стосовно того, що в період з 2014 по 2018 роки, як на їхню думку, деякі вузи завищували так свої ціни на вартість контрактного навчання приблизно щорічно на 10%. Пане Олеже, розпочнемо з вас. Прошу, будь ласка. Дякую. Взагалі у нас немає жодного враження, що хтось завищував ціни. Оплата за навчання збільшується відповідно до індексу інфляції. Один індекс інфляції 2015 року в 40% перекриває всі 4 роки по 10%. Тому ми ніяк не можемо казати про завищення цін на навчання. Швидше мова йде, можливо, про рахунки тих, хто перевіряв. Але тим не менше, Державна аудиторська служба все ж таки перевіряла. Це не абияка інша перевірка і комісія. Звичайно. Це ж не просто суб'єктивна думка однієї людини, не зрозуміло звідки. Безумовно. Є така ситуація, яка називається реформування Державної аудиторської служби. І відповідно поставлених державою задач Кабінету міністрів, Державна аудиторська служба після реформування повинна бути дійсно аудиторською службою, яка визначає ефективність використання державних коштів в самих різних їх іпостасях. В даному ж випадку мова зайшла про те, що, мабуть, знайшли якийсь один конкретний пункт, один недолік, і за цього недоліка підняли цей шум. Це називається «за деревами ліса не бачите». Угу. Вашу думку почули, Станіслав Миколайович. Прошу. Як ви сприймаєте ці цифри? Ну і загалом, і заразом, з огляду на ваш колосальний досвід, теж можете проаналізувати, порівняти і дати фахову оцінку з ось тим показникам. Чи дійсно тут проблема в інфляції? Тут проблема в чому? Прошу, будь ласка. Давайте говорити так. Ну, по-перше, якщо ми будемо говорити сьогодні про Конституцію України, говорити про закон про вищу освіту, там, про освіту, подивимося, що діється в Євросоюзі, то ви бачите, що переважна більшість європейських країн, практично всі, вони роблять вищу освіту загальнодоступною, ну, в нашій народі кажуть, безкоштовною. Угу. І це є виклик Європейського Союзу, хоча, скажімо, та Англія, там інші має підходи. А от Євросоюз, скажімо, те ж саме Німеччина, там Франція, Польща, вони практично роблять для громадян своєї країни, Німеччина вже, по-моєму, і для інших країн робить вищу освіту за рахунок бюджету. А навчаються, коли люди платять за гуртожиток, харчування, утримання, це вже платять самі студенти. Що стосується в нас, яка ситуація? Скажімо, завищена ціна чи не завищена? Ну, давайте так. Я нещодавно був, скажімо, в Принстонському університеті, перед цим був в штаті Айова. Аналогічні спеціальності, як у нас, ветеринарний лікар, чи інженер, скажімо, програміст, чи біолог там, і так далі, вартість навчання в них за кордоном, в Америці, від 20 до 30 тисяч доларів на рік. На рік. Да.
Скажімо, в нашому університеті. Ми університет, Національний університет біоресурсів і природокористування. Він входить десь п'ятірку, шестірку кращих університетів України. І кілька університетів, яким держава доплачує дещо до заробітної плати, стимулюючи тим, що ми один в галузі, який повинен бути передовим правофланговим. В нас заробітна плата з великою надбавкою є, бо ми університет національний і з певним статусом самоврядного. І от у нас, наприклад, в нашому Національному університеті біоресурсів і природокористування приблизно середня вартість навчання для українця десь в межах 49-53 тисяч, залежно від факультету. Наприклад, ветеринарний лікар трішки дорожче, інженер-конструктор дорожче. Знову ж таки, даруйте, уточніть, ця сума ви називаєте за весь курс навчання чи за рік? За рік. Так. Тобто приблизно там, умовно, 53 тисячі гривень. У нас же плату за навчання ми беремо в середньому від 17-18 тисяч, це інженерні спеціальності і агрономічні, до 23 тисяч, це ветеринари і юристи, у нас юристи спеціалізації з землевпорядкування, екологія, аграрний сектор. Тобто 18-23 тисячі. Але все ж таки, оця сума, вартість навчання, вона змінювалась? Яким чином, якщо так? Значить, Олег Ігорович абсолютно внятно розказав. Згідно з законом про вищу освіту, плата за навчання визначається в гривні раз, в принципі, на весь період навчання. Якщо ви заплатите на 5 років, і, за 4 бакалаври і так далі. Якщо ж ви платите порічно, щорічно, то тоді вона може змінюватися на індекс інфляції. От в минулому році він був 13,6. І ми змінили на 13,6. Чому? Ви ж подивіться на платіжки, які отримують кияни сьогодні. Вода змінилася, електроенергія змінилася, тепло виросло майже вдвічі, газ виріс. З 1 січня плюс 20% заробітна плата. Людям же теж треба платити, вони ж не можуть без кишту. Так от на тлі цього всього ми змушені, звичайно, піднімати ці ціни. Но в нас сьогодні ця ціна приблизно в 2-2,5 рази, до 3 раз нижча від собівартості. І тому це, якщо вже зовсім відверто. Але чому ми на це все йдемо? Тому що ми розуміємо, що сьогодні більшість наших дітей, у нас десь 2/3 дітей навчаються сільської місцевості, і кияни є, Київська область, але вони приходять, коли в нас нема за що платити. Йдуть працювати. У нас десь 1/3 студентів працює і навчається. Їм важко. І ми це все прекрасно розуміємо. До речі, дійсно, багато вищих навчальних закладів дійсно дещо навіть занижують вартість навчання, тому що немає кількості бажаючих і у тих, хто має змогу заплатити за навчання. Мені здається, що за 30 тисяч десь вартість навчання по Україні одного студента. Так, да? Держава платить за одного бюджетника за 30 тисяч гривень. А ви де назвіть, у нас в університетах плата за навчання є більше 30. Один університет Шевченка. Шевченко, теж залежить від спеціальності. Але в них, як і в нас, вони відносяться до статусу особливих. У них коефіцієнт до 2. Вони мають право більше платити заробітну плату своїм викладачам, ніж інші. В зв'язку з цим в них і підвищена плата за навчання. І в нас точно так. Бо, скажімо, аграрний університет в Білій Церкві має цифри, скажімо, 1,5 рази, в 2 рази нижче, ніж у нас. Пане Олеже, я знову ж таки хотів би, посилаючись на ті дані, які є в загальному доступі Держаудитслужби, що в регіонах, в порівнянні зі столицею, надзвичайно велика різниця, так, у вартості навчання. Вдвічі, а то й втричі подекуди. Чому? За рахунок чого? В першу чергу, за рахунок реальної собівартості. А собівартість навчання, в першу чергу, це витрати на професорсько-викладацький склад. В столиці, в університетських центрах, значно більш високий рівень професорів, доцентів серед професорсько-викладацького складу і, як наслідок, більш висока собівартість навчання. Друге – це комунальні послуги. І знов-таки в столиці і в найбільших містах комунальні послуги значно дорожче обходяться і утримання майна взагалі, ніж в маленьких містах і містечках. Це, в першу чергу, і обумовлює цю різницю. Хоча, звичайно, не варто скидати ще таки з розрахунку таку річ, як платоспроможність. І якщо платоспроможність киян більше, то тут, можливо, намагаються взяти трошки більшу плату. Хоча, підкреслюю, вона завжди нижче реальної собівартості. Тим не менше, от все ж таки, панове, випадки непомірного завищення ціни за навчання є. Це факт. Нехай навіть міністерство проводить якісь додаткові... А прикладення не ведете? Не наведу, тому що це буде антиреклама, я не маю права цього робити. Тим не менше, добре, навіть якщо це неправда, чи реагує міністерство якимось чином на такі от випадки? Що, яких заходів вживається?
коли з'являється ситуація, коли міністерство має підстави реагувати, воно негайно і дуже оперативно реагує. В даному випадку ви можете не мати жодного сумніву. Інша то, справа, я то не сумніваюся, яким чином поясніть. Інше, відповідно, зв'язується з навчальними закладами і цікавиться кошторисом в складанні відповідної ціни. Ну, я, чесно кажучи, за останні роки не пам'ятаю випадка завищення цін. Давайте вам скажу дуже одну цікаву річ. Прошу. Нещодавно у нас працює група викладачів. Ви знаєте, що в Національному університеті біоресурсів перекористування в складі був Сімферопольський університет аграрний. Угу. І він війшов зараз, на жаль, після того, як Росія анексувала Крим, він війшов в Федеральний університет Кримський. І ось викладачі оттуда, частина студентів, науково-технічних працівників переїхали до нас. І вони, звичайно, їздять туди на якісь там свята, бо батьки залишилися. І мені розповіли ось таку річ. У нашому цьому агробіологічному, медичному, скажімо, кримському і в інших університетах росіяни встановили сьогодні мінімальну ціну, приблизно на наші гроші, 70 тисяч наших гривень. І менше 70 тисяч гривень ніхто не має сплатити, бо вони вважають, що це в них собівартість. А я вам скажу, чому у нас, скажімо, ціна така, да? Угу. Хоч ми не доплачуємо десь половину, я скажу, чому така ціна. Ну, наприклад, для того, щоб ви стали агробіологом чи біотехнологом, вам потрібно зайти мінімум 21 лабораторію. В кожній лабораторії є люди, які працюють, в кожній лабораторії є прилади, які потрібно обслуговувати, є пробірки, є матеріали, які потрібно. Якщо ви зайдете на ту ж саму ветеринарну медицину, то обов'язково ми утримуємо тварин. І це і коні, це і корови, це і свині, це і барани, це і собаки, коти і так далі. Їх потрібно годувати, їх потрібно лікувати. І ті ж самі, ну, наприклад, лабораторний корпус у нас ветеринарний, це 25 тисяч квадратних метрів. Це 5 шкіл великих. І там же повністю вся ця інфраструктура. Хірургія одна, хірургія друга, переливання крові. Так само, як і в людей. І це потрібен і УЗІ, скажімо, для того, щоб подивитися, на якому місяці, скажімо, там стільності знаходиться тварина. Потрібні, скажімо, флюорографи, які фотографують це все. Потрібно... От я, до речі, підписуюсь під кожним вашим словом, тому що так, мала змогу бути зі знімальною групою у вас на території вашого навчального закладу. От, тим не менше, а скажіть, а держава якимось чином вас підтримує? Звичайно. Я вам хочу сказати, дуже важко було в 2014 році після Революції Гідності. Практично мізерна зарплата, комунальні ледлай і все. Зараз останні роки, в принципі, я не скажу, що легше набагато стало, але заробітна плата по бюджету віддається повністю, стипендія віддається, комунальні послуги, на жаль, десь 30-40%. І деякі інші там розвитку, невеликі кошти зараз з'явилися. На науку почали отримувати якісь проекти. Але, звичайно, на 11 кодів економічної класифікації, які є у мене, ну, це кошторису розділи, звичайно, ми маємо десь 5-6, а 6 не фінансується. Тому це за рахунок тільки контрактників, за рахунок наукової складової. От бюджет нашого університету 1 мільярд 150 мільйонів гривень. Разом з коледжами, в нас їх 9 і так далі. Але це 40 мільйонів доларів. Аналогічний університет у Варшаві має 130 мільйонів. Ми 40, він 130 мільйонів. Але наш складова, ту, що ми самі заробляємо, це 460 мільйонів ми заробляємо. Із них плата за навчання, Олег Юрійович недавно був в університеті, всього 87 мільйонів. А за рахунок чого інші надходження, якщо не у нас? Дуже, я вам дуже скажу, просто цікаво, ну, якби... Слухати. Я розкрию вам структуру. Ми ведемо господарську діяльність. Це перш за все, наукову діяльність. Тобто ми виконуємо якісь замовлення бізнесменів, підприємців, агробіологічних структур, компаній, землевпорядників, інженерії, ветеринарії, випробування різні ведемо. Нам за це платять. Потім ми ведемо дослідження майже на 64 мільйона. Плата за навчання в нас 87 мільйонів всього, я сказав, із 460. Окрім того, у нас Боярська лісодослідна станція, яка здійснює виробничу діяльність і переробляє продукцію. І там вже ж у нас 1200 лісівників, землевпорядників на практиках і так далі. Ми маємо 3 невеликі господарства, ми маємо 2500 голів великої рогатої худоби, яка і м'ясо, і молоко дає, і пшениця. У нас урожай кукурудзи в цьому році 110 центнерів з гектара. Студенти ж працюють на практиці, вони ж не можуть на пальцях стати агробіологом, чи агрономом, чи ветеринаром, чи інженером. Ніяк.
Зрозуміло. Ну, тут з огляду на сфери, багатосферність, точніше, і напрямки в університету. А як з іншими університетами? Насправді... Тут дійсно і профіль університету, і дозволяє не лише, так би мовити, заробляти, а й практичні навички давати своїм студентам. Поляки хоч мають у три рази більше бюджет, але прийшли подивилися окремі наші лабораторії і горіли завістю до того, що ми робимо. Будь ласка. Ну, по-перше, хочу сказати, що практично кожен український університет має певні свої можливості, що стосуються практичної підготовки студентів. Звичайно, кожен у своїй царині. І кожен український державний чи комунальний університет має коштів оплати за бюджетного студента, за державним чи регіональним замовленням більше, а часто значно, в рази більше, ніж те, скільки цей університет бере з одного студента-контрактника. Тому те, що стосується фінансування закладів вищої освіти, в тих умовах того бюджету, який на сьогодні має, на жаль, українська держава, то уряд України свої зобов'язання повністю виконує. Я би хотів би теж кілька прикладів. Станіслав Миколайович згадував Європу, поляків. Я б хотів би згадати ось які ще декілька країн. До речі, щодо Австрії. Є можливість отримати безкоштовну освіту іноземним студентам. І, власне, надає один з найбільших вишів цієї країни – це Віденський університет. Обов'язковий платіж для іноземців становить лише 17 євро за семестр. Ще одна перевага отримання освіти в університеті Відня – це можливість самостійно розподіляти свій навчальний час. А отже, ну і, власне, і можна так щось підзаробити і не нашкодити навчанню. Вузи за кордоном створюють всі умови, щоб до них їхали, найкращі, щоб найкращі вкорінювалися. Ось, будь ласка, хочете навчатися? Будь ласка, Відень, Польща, поляки, що? Як заманюють нашого молодого студента? Абсолютно ударне слово, якщо головне виділити ваші інформації, це заманюють. Справа в тому, що дійсно Віденський університет, гарний університет, я років там 10 назад був, коли був, ще працював міністром, є чому подивитися там, і багато чого в них дослідництві, і так далі, це правда. Але ж він говорить, от запрошують дітей, там також треба відбір пройти. І він же не говорить про те, як жити там, за що жити, як платити за проживання, харчування, доїзд, приїзд. То там буде, там собака зарита вся. От я вам наведу приклад. Зайдіть на сайт Нубіп і подивіться, як американець сьогодні, не один і не другий, на сайті Нубіп розказує, чого він поступив до нас, на підготовчу, чи він хоче вчитися в нас на ветеринарній медицині. Приїхав із, скажімо, з Північної Ірландії, із іншої, каже, я хочу вчитися на інформаційних технологіях в АПК в нас. І багато, в нас зараз десь 200 іноземців. Чому? Тому що він 2000 платить за навчання в рік, доларів. Мені це вигідно, бо це вдвічі-втричі більше, ніж українець платить. Це вища собівартості і це дає певний нам розвиток. Але проживання в нас сьогодні, йому обійдеться в десятки разів дешевше, ніж в Америці, чи в чому він в Женеву не поїхав. А якість теоретичних предметів практично те ж саме. Єдине, що тільки може там у практичному навчанні, де ще обладнання в них краще і таке інше. Я вам хочу сказати... Так, а що робить Україна, щоб заманювати, як ви кажете, так само і до нас? Запрошувати. Ну от заманювати, от нехай це так називається, добре. Заманухи, за кордоном це роблять студенти, демократично, да? Це роблять по-європейськи. Що роблять Україна? Дивіться, я вам розказую, коли прийшов ректор, у нас було 40 іноземців, 45. Так. Сьогодні 200. І цей процес іде, навіть зараз все, вони навчаються. Я того й питаю. А як? Якістю. Ми показуємо прозорий, якісний навчальний процес, конкурентоздатний. Ми беремо навчальні плани, програми, адаптовані до, скажімо, кращих європейських, американських університетів. І коли вони дивляться це все, то, наприклад, в університеті штату Айова, за міжнародним відділом в університеті штату Айова, випускник нашого університету, у нього навіть немає магістерського, він з бакалаврським дипломом керує, і він сюди направляє до нас студентів, кажуть, йдіть, доздасть, після закінчення навчання, доздасть там якісь предмети, скажімо, професію, професіональні особливості, і буде працювати. Я ось хотів би звернутися до наших глядачів, що ми працюємо у прямому ефірі 223-09-71. У вас є можливість зателефонувати, поставити питання заразом і висловити свої думки, що стосується навчання в університетах, інститутах, стосовно контрактної форми. Як ви вважаєте, завищують навчальні заклади ось ці ціни, чи навпаки вони залишаються помірними для вас, для ваших дітей, для ваших, можливо, внуків? Поділіться. Чи, можливо, навіть хтось каже, і ці
ціни занизькі, ось ми тут говорили, так само, до речі, можу вже зателефонувати і сказати, почекайте, як завжди буває, тут не... А може я вам зателефонувати? Без проблем. От я вам телефоную і скажу, задам питання. А скажіть, будь ласка, це не до Ніколаєнка, до вас питання, ви ж кияни тут. Скажіть, будь ласка, а скільки у дитячому садочку приватному за один місяць треба заплатити? І за одну школу? Я слушне запитання. Слушне. 12 тисяч гривень треба заплатити за дитячий садок такий, крутий, і 1010 за дитину в школі у місяць. А якщо ми беремо 20 тисяч гривень за рік, за 12 місяців, то це дорого. Та я думаю, що тут трошки збиті орієнтири. Пане Олеже, будь ласка. Я дозволю собі сказати ще інше. Якщо казати про іноземних студентів, останні роки багато кажуть, особливо засоби масової інформації, що багато української молоді їде навчати за кордон. По-різному, їде чимало, хтось їде в дуже гарні університети, хтось таки, що даремно їдять, їздять. Але насправді кажучи, кількість іноземних студентів в Україні приблизно така, як кількість українських студентів за кордоном. Тобто українські університети є привабливі. Да? Да, українські університети є привабливі для іноземних студентів. І сказати, що нічого тут не робиться, то є неправда. З іншого боку, те, що стосується українських студентів і української молоді, ми в першу чергу намагаємося зробити привабливими те, що український випускник школи, який складає ЗНО, який отримує високі бали, має можливість на бюджеті отримати фактично омріяний університет і омріяну спеціальність. У нас в 2018 році 60% вступників на бюджет вступили за першою пріоритетністю. Це дійсно можливість навчатись там, де молода людина бачить, що вона отримує життєву перспективу. Ви зараз продовжите, маємо вже питання від глядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Да. Доброго дня. Ви знаєте, я думаю, що це перебільшення, тому що престиж українських вузів потрібно в першу чергу глянути з призми того, чи входять вони в 500 кращих вузів світу, чи не входять. Я сумніваюся, що якщо їх такі вузи, то їх дуже велика кількість. Тому це великий мінус. Це перше. Друге, щодо контрактної форми, і, зокрема, для громадян України, то повірте мені, от пан колишній міністр говорить, що це дуже престижно. Можливо, для деяких категорій іноземців так, але ж для, в першу чергу, пріоритет є українські громадяни. А порівняючи, які зарплати в середньому у нас, а тим більше мінімальні наші батьки, то, повірте, діти дуже важко вчитися в престижних, особливо медичних. Тому от щодо медичних, це дуже великий мінус. Тому що не відповідає вимога середня мінімальна зарплата у наших батьків і вчитися у престижних медичних вузах України. Все найкраще. Дякуємо. Дозвольте, коротенько прокоментую. Правильно говорить наш телеглядач. Він правильно говорить, що не співвідноситься, чому ми ціну тримаємо, практично змушені тримати дещо нижчу, ніж, скажімо, ну не дещо, двічі-тричі нижчу, ніж вона дійсно вартує. І це жорстка правда. І я думаю, що після миру, який буде обов'язково в Україні, і підняття економіки, я думаю, що число контрактників буде скорочуватися, буде зростати число тих, хто буде навчатись за рахунок бюджету. А що стосується, чи є в нашій університеті в топ-100, топ-500, топ-1000 кращих університетів світу, це дійсно болюче питання, але я сьогодні вам скажу. Якщо взяти середній американський університет, то в середньому його бюджет – це 1,5-2 мільярда доларів. А найбільш такі, які очолюють список рейтинговий, по 30-20 мільярдів доларів бюджет. А 30 мільярдів доларів – це приблизно як бюджет всієї України. І тому, коли ми вирішуємо питання, як зробити, щоб тепло було, як зробити, щоб дахи не протікали, як зробити хоч елементарне якесь обладнання, то вони вирішують питання 6-7 технологічного укладу, нових технологій і придбавають обладнання. Ну, наприклад, 20 кращих американських університетів на науку в рік виділяє не менше кожен 800 мільйонів доларів. Всі наші разом, якщо взяти університети, по-моєму, отримують десь... Це просто колосальні гроші. Ну, якщо десь 20 мільярдів гривень, напевно, йдуть на всі, це десь приблизно 800 мільйонів доларів ми витрачаємо на всі наші університети. Але ж ви самі сказали, що не гроші формують, не бюджет формує взагалі престиж закладу, а якість навчання і знань. Але складовою якості є матеріальна база. Якщо у вас немає наномікроскопа тонельного, якщо у вас немає всього обладнання, то ви не конкуруєте. Ми тільки спасаємося тим, що йде в бізнес, на нову технологію, і разом з ними це все робимо. Мені здається, ми зараз повертаємо достатньо сумнів
сумнівний бік. Вища освіта – це, насправді кажучи, високоінтелектуальна послуга. І якщо ми хочемо, щоб у нас була дійсно високоінтелектуальна ефективна послуга, ми повинні платити тим, хто її не дає, достойну плату. І те, що наші заробітні плати наших науково-педагогічних працівників в десятки разів менше, ніж на Заході, то це, чесно кажучи, наша велика ганьба. А діло для того, щоб вони були більше, нам доведеться більше і істотно більше витрачати на вищу освіту. Ну і друге, там, де йде багато маніпулювання відносно вартості навчання. Дивіться, сьогодні середня заробітна плата по Україні наближується до 10 тисяч гривень на місяць. І якби платили нормально за рік навчання хоча б дві середніх заробітних плати, то це було близько 20 тисяч гривень на рік. 20 тисяч гривень на рік вдається беруть за навчання студентів зовсім одиничні університети. Переважна більшість бере менше, інколи вдвічі, навіть більше. Ну, а розповідь про те, що повинна бути оплата за навчання на рівні мінімальної заробітної плати, звичайно, можливо, коли держава буде багато, то і цього брати не буде. А зараз, якщо брати мінімальну заробітну плату, то доведеться тільки мінімальну заробітну плату платити нашим професорам і доцентам. Скажіть, вони зможуть навчити гарно студентів, якщо їм будуть платити тільки мінімальну заробітну плату? Панове, хочу відповісти нашому дозвонювачу. Він запитував, чи є наші університети в рейтингах, так? Там 500, ще скільки. Різні є рейтинги. Ось даруйте, просто якби був комп'ютер, можна було б і більше часу пошукати, але найсвіжіше, що мені вдалося знайти, це, правда, рейтинг за минулий рік, станом на вересень минулого року, 18-го. Отже, відповідний рейтинг World University Ratings. Отже, наші 4 університети увійшли до цього рейтингу. Це 1200, власне, з усього світу. Отже, що за університети? Це Львівський імені Івана Франка, також Львівська політехніка, Київський національний університет імені Тараса Шевченка і Харківський національний університет імені Каразіна. 4 наші вищі є. Ось і усі ці 4 навчальних заклади в позиції до тисячного місця. Значить, тобто наш вони університет, Національний університет біоресурсів і предокористування, попав також в рейтинг QS за минулий рік. Ми додали плюс 10 місць, піднялися в рейтингу. І десь ми поділяємо серед країн Східної Європи, Азії і так далі, ми десь там 170-180, але це серед цієї групи. Mm-hmm. І, скажімо, ми рухаємося в цьому напрямку, тому що раніше взагалі нас моди не було подавати свої дані, Радянський Союз собі окремо жив, вони собі окремо жили. І дійсно, сьогодні є десяток університетів в Україні, які б, скажімо, підтримавши з боку і держави, і бізнесу, ми б могли повести вперед. Я хочу почули. Давайте зараз ви продовжите. Маємо знову питання до глядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Це до мене, да? Так, прошу, говоріть. Прошу. Да, доброго дня вам. Доброго дня. Доброго дня. Да, я хочу задати питання колишньому міністрові. Дитина моя закінчила вищий навчальний заклад, а приходить на роботу, де строїтеся, питають, де взяти мені 2 роки йому стажу. Для чого вчить дітей, коли для них немає в нас на Україні робочих місць? Так, почули, дякуємо. Можна ж було б і вам запитати тоді, а на що дітей народжувати, якщо немає робочих місць? Ну це ж абсурд. І дітей треба народжувати, і дітей треба вчити. Це правильно. А я що раджу? У нашому університеті більшість студентів під час навчання, а особливо влітку, працюють і заробляють стаж. І мають трудові книжки всі. І дуже добре, якщо це десь відсотків 70-80, які по профілю працюють. От сьогодні, наприклад, наших інженерів, чи конструкторів, чи інженерів-механіків, чи автотранспортників, їх розбирають з 3-го курсу, під 90% вже запрошують компанії, щоб вони працювали. Чи технічне обслуговування, там, чи продаж, чи ремонти якісь і так далі, і так далі. Агрономів на 4-5 курсі агробіологів не знайдеш, всі вони вже розібрані. Тваринники розібрані, ветеринарів половину розбирають. Тобто, треба, щоб діти починали думати про своє працевлаштування не після того, як йому диплом вручили, а після того, як він отримав студентський квиток. І це завдання в тому числі і нас. Ми проводимо ярмарки вакансій щорічно 2-3 рази на рік, де приходять роботодавці, пропонують робочі місця. І люди переводяться на заочне навчання. От магістрів добра половина переводиться на заочне і навчаються. Є такі, що на індивідуальних планах навчаються. Тобто вони кілька днів на стаціонарі працюють, а кілька днів ходять на виробництво. Правильно мати задала питання? І вчити треба їх, цих дітей. І ще не один раз будуть вони переучуватись. Тому що життя буде змінюватися, всі професії будуть змінюватися. Угу. І правильно вона що зробила? Заробить стаж і знайде себе. Ну, але все ж таки, знову ж таки, ринок праці все ж... Ну,
він диктує от, популярність тих чи інших спеціальностей і формує вартість на ті чи інші спеціальності. А безумовно, не без цього. Але я хотів би зазначити, що сьогодні практично більшість студентів самих різних університетів, самих різних спеціальностей набувають первинний практичний досвід під час навчання в університеті. Переважно більшість вже мають стаж на момент завершення навчання. І тому дійсно роботодавці вважають, що той студент, який здобув цей стаж, який пройшов певну першу професійну апробацію, значно кращий працівник, ніж той, який з якихось причин цього не зробив. Таке явище дійсно є. І дійсно переважно більшість студентів намагається цей стаж набрати. А відносно роботи за фахом, ви знаєте, сьогодні і на Заході дуже багато стало казати, навіть ті університети, які раніше були, скажімо, впевнені, що їх 80-90% працюють за фахом після завершення університету, цей відсоток став дуже швидко зменшуватись. Не тому, що ті університети почали працювати гірше, тому що, наприклад, наші стали працювати гірше, а тому, що сьогоднішня економіка, сьогоднішні технології дуже стрімко змінюються. Сьогодні досить важко передбачити, які саме професії будуть затребувані через 5 років. І значною мірою вища освіта готує людину до того, щоб вона могла адаптуватися до цього світу і знайти в ньому своє місце, при тому, що професії змінюються дуже і дуже швидко. І статистика свідчить, що громадяни з вищою освітою значно краще знаходять роботу і мають значно вищу заробітну плату, ніж ті люди, які вищої освіти не здобули. Пане Олеже, в контексті і вартості звичайного навчання контрактної форми, хто регламентує кількість контрактників? Скільки їх буде там, скажімо, ось великий університет? Він керівництво саме вирішує, скільки це чи узгоджує звичайно з Міністерством освіти? Як регулюється кількість контрактників? Адже ми розуміємо, що це ну звичайно це навантаження на і викладацький склад, але це певною мірою і дохід університету. Кількість контрактників фактично обмежується двома речами: ліцензійним обсягом, бюджетний університет не резиновий, і друге, просто бачите, а де цих контрактників такі кількості взяти. Ви не забувайте, що зараз українські школи закінчують 11-класників стільки, так мало, як не було ніколи після Другої світової війни. Ми в минулому році мали менше 200 тисяч випускників 11 класів. В той же час, як в 70-80 роки, ця цифра часто виходила за 800 тисяч. Пане Олеже, про контрактників трошки згодом. Знову питання до глядача маємо. Вітаємо. Ви в ефірі? Да, доброго дня вам. Я ще хочу задати питання. Просто, що я, коли дитина закінчує вищий навчальний заклад, для таких дітей, як ми, прості з Кіровоградської області, місто немає ніколи для них. Де місць? На роботі ви маєте на увазі? На роботу, так. Чи закінчує дитина вищий навчальний заклад, закінчує вона і хорошо, то роботи для них немає, тому що йдуть діти всіх міністрів, депутатів. От таких ідуть. А яка спеціальність, до речі, цікаво? Скажіть, будь ласка. Куди йти на роботу. А яка спеціальність? Що закінчувала ваша дитина? Робочі міста після закінчення вищої... Шановна слухачка, послухайте, будь ласка, питання. А скажіть, будь ласка, яка спеціальність? Що закінчувала ваша дитина? В чому проблема на роботу? Роботу отримати? Платять за них батьки гроші. Ми почули, так, дякую. Так. Ми б хотіли спілкуватися, ви не чуєте. Хотів би сказати цій жінці, ну вона турбується, звичайно, як мати за свою дитину, і сказати, що і я родом з Кіровоградської області, я родом із простої сім'ї, хоча й був міністром, але батько мій був слюсаром, мама працювала в школі, скажімо, технічкою і в їдальні, і тому, скажімо, без волоса, то, як кажуть, руки проходив все в своєму житті. Ще яка тут є одна особливість. Часто густо батьки направляють дітей де подешевше, де поближче. А тоді от така ситуація, як от у цієї жінки виникає. Тому до що... речі, от нам підказують редактори, що все ж таки слухачка наша і глядачка повідомила інформацію, що це Одеський університет МВС. Ну, МВС. Правознавство. Так. Да, правознавство. Значить, вона не в міліцію не йде, бо там вакансій сьогодні повно, а шукає спеціальність юриста. От що я ще, Олег Ігорович, рекомендую нашим студентам. Якщо в нас є на факультеті інформаційних технологій, то я їм кажу, обов'язково ходіть на лекції до агрономів, до тваринників. Якщо економісти, обов'язково ходіть на лекції до інженерів, ходіть обов'язково на лекції до тваринників, щоб ви виробництво знали. Не тільки економіку, а й виробництво. А виробничники, щоб знали економіки. І от у нас студенти, які мудрі, думають про майбутнє, вони вчаться умовно на державному формі замовлення на економіста, а ще й ходить, слухає лекції в агробіологів, чи ходить слухає лекції в лісівників чи в садопарку і набирається там знань. А якщо, скажімо, інформаційники та ще поєднати з біотехнологією, з ветеринарією, їм ціни нема цим дітям. Але це треба не сидіти мами під... Це ж, я так розумію, раз
Це ж вони в якійсь філії вчилися, напевно, одеській, в Кіровограді там закінчили, а тепер ніде не може працевлаштуватися. Я думаю, що все-таки потрібно сьогодні йти в ті галузі, які сьогодні витребувані. Це переробка сільськогосподарської продукції, це аграрний сектор, це будівництво, це машинне якесь там будування і так далі. Можливо, ваш колега доповнить цей список? Знаєте, я хочу сказати, що взагалі в Україні молодіжне безробіття порівняно з більшістю європейських країн великою проблемою не є. Порівняно з тими європейськими країнами, які мають 30-40% безробіття серед випускників закладів вищої освіти, наші показники набагато простіші, набагато скромніші. А в даному випадку, я думаю, все дійсно дуже просто. Університети Міністерства внутрішніх справ в першу чергу готують правоохоронців. Як за спеціальністю права, так і за спеціальністю правоохоронної діяльності. І я знаю, що у них проблем з працевлаштуванням в органах охорони правопорядку немає. Да. І вони всім їм пропонують. А якщо людина хоче, навчаючись на правоохоронця, працювати юристом, вона, звичайно, стикається з дуже серйозною конкуренцією тих, хто навчався в юридичних, в класичних університетах, хто готувався до цієї професії, а не до професії правоохоронця. І не так-то просто витримати відповідну конкуренцію. Ну, ось ми згадували, говоримо ми про контрактну форму навчання, але згадували, звичайно, і про бюджет. Ну, звичайно, на контракти йдуть за умови, якщо не набрали балів. Але ж зараз є можливість здати повторно ЗНО, так, десь піти рік попрацювати, два. Тобто форми є, інколи і діти самі хотіли б так вступити на ту чи іншу спеціальність. Інколи батьки стають рушійною силою, що ні, треба обов'язково саме в цей рік, і ми будемо платити, а ти вчись. Можливо, навіть інколи полягає проблема в тому, що дитині самій не цікаве те навчання, а батьки ще й гроші викидають. Ви знаєте, насправді кажучи, у нас навіть є явище, коли отримують місця бюджетні, причому інколи в престижних закладах і на престижних спеціальностях, а тим не менше йдуть до інших закладів, які більше подобаються цьому вступнику на контракти, батьки це підтримують. Тому тут не все так однозначно. Не завжди бюджетне місце значно привабливіше контрактного міста. Так що тут не можна так казати. А якщо казати все-таки про в цілому, то сьогодні бюджетні місця мають можливість отримати практично всі, хто пристойно складає зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні український громадянин, який бажає здобути бюджетне місце для здобуття вищої освіти, його отримає. Хіба що, можливо, не по всіх спеціальностях, дійсно буває дуже високий конкурс. Кількість балів прохідних так само було підвищено, наскільки я знаю. На яких спеціальностях? На трьох спеціальностях медичних було встановлено в минулому році на медицині, стоматології і педіатрії. Додали на наступний рік, причому значно більш м'яко, право, міжнародну економіку, міжнародні відносини, публічне управління та адміністрування. А на інших спеціальностях, будь ласка, сьогодні хоч 100 балами. Ну, я вам наведу конкретний приклад. Дивіться, сьогодні двигуном, скажімо, економіки України є агропромисловий сектор, переробка і так далі, галузі, які близькі з ним, ну, і інші там. Десь до 3 мільйонів робочих місць в цій галузі. І, скажімо, сьогодні наш університет, який важко назвати чисто агробіологічним, десь у нас половина спеціальностей таких, а друга – близьких. Так от в тому році ми набрали на базі середньої школи майже 1000 осіб на державне замовлення і 500 на базі техніку. Тобто 1500 дітей до нас прийшли навчатися за рахунок держбюджету. Це і інженери, і будівельники, і агрономи, і біотехнологи, і ветеринари, садопарки, лісове господарство і так далі, і так далі, і так далі. Вони навчаються спокійно. Половина з них отримує стипендію. Що стосується контрактників, то контрактників більше пішло, скажімо, на такі спеціальності, як економіка, бізнес, право і інші спеціальності, так? А от такі спеціальності, про які я назвав, ми навіть сьогодні на підготовчі курси беремо дітей, які хочуть, де 2/3 наших спеціальностей, на підготовчі курси, якщо він відвідує, то він може отримати додатково 10 балів і фактично, можна говорити, з певною гарантією, може собі забезпечити бюджетне місце. Зараз ми ще до 1 лютого добираємо ці курси, буде у нас і олімпіада проведена, яка дасть також бали додаткові. Я хочу сказати, ми працюємо як з Київською областю, так з усією Україною, з міста Києва. Багато в нас, десь 200 чоловік зараз відвідує підготовчі курси. Я скажу більше, можливо, навіть трошки грубіше. У нас є
спеціальність дуже гарна, агроінженерія. Це яка задає можливість працювати на найсучасніші аграрній техніці, з якою знаходять собі роботу. І тим не менш, в минулому році... Дає можливість, вона є ця техніка? Є ця техніка. Сьогодні її достатньо багато в Україні. Так, в Києві продають 100 фірм цю техніку, будь ласка, її нема кому обслуговувати часто. Але на цій спеціальності в минулому році на неї міг вступити будь-який бажаючий. Тому що бажаючих на цю спеціальність було менше, ніж місць державного замовлення. Ми ж нещодавно теж обговорювали якраз... наскільки зростатимуть заробітні плати українців, порівнювали, де скільки хто заробляє. Я сидів, моніторив різні сайти вакансій, виявилося, що дійсно хороший агроном, хороший ветеринар в селі, це не обов'язково десь великим, в селі може заробляти колосальні гроші. Там спеціаліста забирають з руками-ногами і платять навіть не в гривні. $1000 спокійно може бути. Я вам хочу сказати, і в селі, і в сільській селищній раді, і в районі, і в обласній, скрізь в управліннях є, і в землеустрій, і енергетики. Візьміть «Київенерго». В «Київенерго» на керівних посадах працюють наші випускники, держчині КПІ. Скрізь працюють. І добрі. До мене недавно позвонив товариш з Чернівської області, каже, дайте кількох агрономів на роботу, в мене 10 тисяч гектар землі, от агробіологів. Я звернувся до декана, а він мене питає, а з якої зарплати він стартувати хоче? Я позвонив, він говорить, 1015, він каже, ні, менше 20 не звертайся. Я до чого це все веду? Представники крупних компаній є в райцентрах, в обласних центрах, і в Києві 80% експорту зерна йде з Києва, щоб ви знали. Тобто скрізь є робота. А наскільки у вас, до речі, налагоджений цей зв'язок із потенційними роботодавцями, коли ви домовляєтесь про те, що студенти проходять практику так, на найсучаснішому тому ж обладнанні, ну і потім з майбутнім працевлаштуванням як наслідок? Наскільки я знаю, намагалися зробити це на постійній основі, так, змушувати, скажімо так, змушувати роботодавців отак от співпрацювати з навчальними закладами. А ви коли-небудь спробували до чого змушувати роботодавців? Роботодавці – самодостатні, абсолютно самомотивовані люди. І більшість з них сьогодні самостійно, без будь-якого примусу, знаходять свої контакти з закладами освіти. Десь формальні, десь бувають і неформальні контакти. Нічого, в принципі, страшного немає. Наша задача – задача закладів вищої освіти, щоб якомога краще знаходили випускники закладів свою першу роботу, і ця робота була якнайкраще оплачувана. Міністерство освіти і науки, заклади вищої освіти готові цьому максимально сприяти. Стосовно якості... У мене є на це питання. Так, будь ласка. Вибачайте. Справа в тому, що дуже глибоко задано питання, і воно дає відповіді на багато питань, які лунають. Дивіться, сьогодні, звичайно, головне завдання, щоб дитина, отримавши освіту, здобула добру професію, працевлаштувалась і тримала сім'ю, і себе, і так далі. І країна була багатою. Так от, на кожному факультеті, а в нас їх 16 університетів, 13 факультетів, 3 інститути, на кожному факультеті в інституті у нас працює рада роботодавців, які приходять, які кажуть, що змінити, допомагають матеріалами, беруть на практику. Тобто ми беремо на себе зобов'язання готувати якісно, реагувати на те, що вони пропонують, змінювати програми до міжнародних вимог, до їхніх вимог. Вони створюють нам робочі місця, вони беруть наших дітей на практику, потім на роботу, приглядаються до дітей. 5 запрошує, а на роботу запросить із цих 5 2 чи 3. І тут діти вже стараються. Ну, наприклад, Миронівські хлібопродукти, Юрій Мельник, наш випускник, колишній, ви знаєте, міністр, він і його компанія постійно в університеті в нас працюють. І відбирають і інженерів, і землевпорядників, навіть соціальних працівників беруть, бо в них багато. Землевпорядників багато беруть, інженерів, тваринників, ветеринарів. І пропонують нормальні зарплати. Фірма Бориса Колєснікова, я не пам'ятаю, як вона називається, це агрофірма, постійно проводить всі в нас конкурси, направляє дітей переможців. Ось 20 чоловік відправили у Францію, у Париж на виставку, де діти 3 дні проводили ці курси. Візьміть сьогодні, скажімо, українська молочна компанія, яка постійно також організовує. І зараз український клуб агробізнес організував збір коштів з бізнесменів, щоб підготувати менеджера справжнього агросектора, який би не тільки знав теорію формування там ринків, гроші і так далі, а ще й виробничий досвід мав, те, що жінка сказала, практики нема. І вони скидаються вже десь $500 000 для того, щоб
і більше для того, щоб отакі організувати навчання і в нас, і за кордоном. Візьміть сьогодні агрофірма «Колос», Леонід Центилов. Навчально-виробничі центри, де наші діти і навчаються, і працюють, і викладачі навчаються. От, а вони нам купують обладнання, дарують це обладнання. «Украгро» від сьогодні нам купує лабораторію для того, щоб ми могли дітей готувати на сучасному. «Джон Дір», всі компанії купують. Стосовно викладачів, що ж я хотів запитати. З огляду на те, що великі навчальні заклади можуть дозволити, які і можуть, і вміють заробити додатково гроші, є можливість, можуть дозволити собі і відповідно заплатити викладачам. Що ж говорити про заклади, які не мають такого фінансування, і відповідно викладача такого рівня не зможуть прийняти на роботу, відповідно знижується якість навчання, чи не так, панове? Ви знаєте, коли таке відбувається, то може взагалі краще поставити питання, нічого варто чи цей маленький заклад приєднати до великого. У нас дуже багато кажуть про те, що у нас дуже багато навчальних закладів. Ну, як тільки починається приєднання якогось маленького університету до великого, то цей університет щиро на кожному кроці розповідає про свою унікальність, про свої здобутки, про те, що все це, про що ви сказали, в нього краще, ніж в будь-якому великому університеті. Тому це, насправді, кажучи, набагато складніше. А можливості, що стосуються і залучення практиків, можливості, що стосуються співпраці з роботодавцями, вони можуть бути гарними і поганими, як в великих, так і в маленьких університетах. Наша задача, ми хотіли б, щоб у нас було більше гарних університетів. Великі чи маленькі – це не так важливо. Набагато, до речі, страшніше, коли погано працює чомусь великий університет, бо достатньо важко в ньому щось виправляти за його масштабів. З маленькими університетами навіть буває простіше. Якість роботи великого університету як оцінювати? Працевлаштуванням студентів? Здобутками студентів? Чи яким чином? Яка шкала вимірювати? Якщо казати про сьогоднішній момент, то це швидше за все тими науковими здобутками, які має університет, а якщо казати про завтра, то це здобутками випускників університету. Я вам один такий приклад, ви сказали великий і маленький. В складі Національного університету в ресурсі передокористування сьогодні 9 коледжів. Нещодавно до нас зайшов один з найкращих коледжів, це у Рівному. Ми маємо Мукачево прекрасний, ми маємо в Ніжині, ми маємо Боярки у, скажімо, в Ірпіні і так далі, 9. Ми маємо 2 інститути в Ніжині і Бережанах, які сьогодні вмонтовані в наш навчальний процес, які змушені сьогодні були змінити якість. Ми ведемо перепідготовку кадрів, ми направляємо туди кадри, у нас онлайн-освіта і так далі, і так далі. От я до вас прийшов, ми якраз проводили атестацію з кількома навчальними закладами, ми читаємо регулярно лекції, не виїжджаючи прямо із університету, там слухають нас студенти. І тому, скажімо, я вам казав, що у нас і в Криму був агроуніверситет, і три коледжі. І зараз, і ще й три коледжі були, в Чорноморській і так далі. І ми думаємо, що ми вернемо Криму назад ці навчальні заклади, вони наші. І я вважаю, що рано чи пізно буде застосована модель, коли, скажімо, будуть регіональні університети, які об'єднають до себе всі основні. І будуть, звичайно, університети крупні і дослідницькі університети, які поведуть за собою, скажімо, Вищу школу України. Але, відверто я вам скажу, знаєте, нам потрібно дуже серйозно змінювати ставлення суспільства до освіти, зокрема вищої освіти, в тому числі роботодавців. Тому що просто університети самі не виживуть. Тільки потрібна співпраця активна. Заодно в трикутнику держава, бізнес і науково-навчальні колективи, науково-педагогічні колективи. Інакше нічого не виживе. 100%. Ну, дивіться, у нас не так багато часу залишається до кінця програми. Все ж таки, я хотіла зачепити ще малесеньку яку темку. Звичайно, це величезна тема для обговорення, але тим не менше. Правила вступу в 2019 році до вищих навчальних закладів так само було змінено. Один з яких, одна зміна так само важлива є, це те, що буде розширену кількість пільговиків, учасників бойових дій. Що ще передбачається на цей рік? Ви знаєте, я думаю, найбільш складна зміна – це те, що в 2019 році вперше буде застосований механізм першочергового зарахування до закладів вищої освіти за педагогічними і медичними спеціальностями тих молодих людей, які, пройшовши відповідні конкурси на місцях, будуть укладати договори про відпрацювання впродовж 3 років в селах та селищах міського типу. І це достатньо великий виклик, це багато організаційної роботи, це чимало шансів і можливостей в першу чергу для сільської молоді, і ми повинні це реалізувати. Я б хотів би сказати, що перш за все нам потрібно буде, я звертаюся сьогодні до уряду нашого, ні в якому разі не зменшувати державне замовлення, воно повинно бути так, як передбачено законом, хоча б половина від кількості випускників 11 класу.
Якщо воно буде не зменшено, то ми утримаємо, дамо можливість нашим дітям з бідних сімей, малозабезпечених, щоб ми їх не втратили. Щоб вони ніде не ділися, ці діти. І щоб ми їх підняли і дали можливість їм навчатись. І тому, коли вони приходять до нас, вони і працюють, і навчаються, і так далі, і так далі. Це одне. По-друге, звичайно, нам потрібно все-таки долати демографічну кризу. І це воно об'єктивне явище, від нас воно не залежить. Але разом з тим, ми не повинні сьогодні, я прямо звертаюся до вас, ви молодці, от мочити нашу освіту, як вона сьогодні, вибачте мене, паскудиться в багатьох засобах масової інформації. От у нас багато університетів, от у нас все не так, от так. Ну, поїдьте, побудьте в Польщі, зараз з Польщі десятками пачками вертаються студенти до нас на навчання. Тому що не так все там воно, знаєте, теоретичні лошадь, а практично не везуть. Складніше там це все йде. І я радив би сьогодні молоді отримати освіту в нас, скажімо, бакалавра, потім магістратуру можна сміливо поїхати, а ми за рік 300 студентів направляємо тільки на навчання, а 1000 на практики за кордон. Там тоді отримаєш, скажімо, в магістратурі понавчаєшся, і тоді попрацюєш, і будеш якісно будеш мати гарну професію, якісно володієш цією професією. І, скажімо, орієнтуватись виключно на Захід. На Западі все огромно, навіть Блохів колись класик писав. Да? Давайте ми будемо трошки бути патріотами нашої держави, ну не трошки, а по-доброму. Я вважаю, що і правила прийому будуть внесені зміни. Зокрема, я от у нас Олег Юрійович гарно виступав перед колективом. Я пропонував, скажімо, математику зробити двох рівнів, українську мову ЗНО двох рівнів. Ну навіщо? Це як? Інженеру, механіку, скажімо, і ветеринару знання, скажімо, української мови на рівні того, хто вступає в університет. Літератури і так далі. Тобто ви маєте на увазі спрощено? Двох рівнів. Спрощений один спрощений для інженера, для будівельника, для робітника. А для того, хто йде на філолога, на юриста, там, на артиста, то йому більше складний рівень. А не всіх рівнять в одному. Ну, таке ж було колись. В військове училище писали диктант, а в університет твір писали. Тому що в університет треба було більш творчим. В військове училище більше інші якості вимагались. Якщо підбивати підсумок нашої розмови, залишається менше 5 хвилин, знову ж таки повернутися до того, з чого ми розпочинали, про вартість навчання контрактної форми. І ось згадували ви дуже багато прикладів, так, закордонних. Скільки там є і викликів, і виявляється підводних каменів фінансових, так, тому що одна справа навіть нададуть безкоштовне навчання, а проживання, а навіть їж дуже багато. А доїзд, а переїзд, так, а захворів, не дай Господь Бог. Тобто можна за ці, самі гроші фактично здобути навіть на контрактній формі навчання раз дві освіти в Україні. О, правильно, дві. Пане Олеже, будь ласка. Насправді кажучи, я хотів порадити, побажати нашій молоді навчати, жити, бути щасливими в Україні. І знати, що принаймні українська система освіти, вона максимально лояльна і пристосована до неї. І я думаю, що кожен молодий громадянин України може знайти своє місце, свою освіту і свою подальшу роботу, своє щастя вдома. От дивіться, як би я порадив? Тверезо батько з сином сіли, подивилися, які здібності дитини. Чи вона може бути людина-людина, там щось ближче до журналістики, педагогіки, чи це людина-природа, це щось там зв'язано з лісом, з природою, з екологією, чи людина-техніка десь, ну ви зрозуміли мене, визначиться. І здобути першу освіту, та, яка сьогодні не є великою. От Олег Юрійович називав інженер там, чи там іншу, здобув, чи там агробіолог, здобув цю, чи біотехнолог, здобув цю освіту, бо бюджет на неї виділяється, серйозний. А другу освіту вже потім, чи юриста, чи, скажімо, економіста, так як я це свій час робив, ти вже можеш зробити як друг. Тобі ж вже не треба здавати половину предметів. Ти тільки поступаєш там, ну, доздаєш кілька років, отримаєш другу освіту, залежно вже. Життя тебе продиктує тобі якийсь інший напрямок. Я починав як інженер-механік. Потім був викладачем, потім працював, скажімо, на політолог і став міністром. Ну, яка різниця? А якби зразу на міністра вчився, то ніким би не був. Це бо зрозуміло. Поки не натоптав ти стежки і не набив лоба, нічого з тебе не вийде. Я пройшов викладача технікума, директора, завуча і так далі. Все пройшов. Панове, це такі доцента, прекрасні, професора. Прекрасні поради нашим і глядачам, і їхнім дітям. Тим не менше, а що б ви порадили Міністерству освіти та науки України? От таке питання з трошечки сарказмом. Сам собі порадьте. Це ви мені? Ну чекайте, Міністерство освіти та науки не формує одна людина, правда? Значить, я відверто вам скажу, що ми провели цикл навчання, в нас був міністр, заступник, і от генеральний директор.
де ми провели широку дискусію, принципову, чесну, з приводу перспективи, те, що заважає, що потрібно робити в нашій українській освіті. І такі пропозиції ми виказали, я думаю, Олег Ігорович отримав, і письмово, і, до речі, багато враховується. Тому дискусія ця триває. Ось теж на сам кінець, можливо, поради. Ми тут говорили так про студентство, але зараз увага прикута і багатьох абітурієнтів, майбутніх вже незабаром студентів, можливо, і вашого навчального закладу, всіх інших. Що ви порадили зараз насамперед абітурієнтам, випускникам шкіл? Як обирати, як готуватися? Свідомо обрати спеціальність, свідомо обрати заклад освіти і наразі дуже активно і дуже старанно готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання. Звичайно, ми говорили насамперед про контрактну форму, і знову ж таки можна апелювати до того, що є час, є можливість ще підготуватися. І туди можна, так, і дві освіти одразу здобувати. І що, звичайно, є можливість, ось як ви влучно сказали, є можливість здобути освіту безкоштовно першу, будь ласка, є спеціальності. І попрацюй трішки, набери досвіду, піди на цю роботу. От, до речі, досвід, де взяти? Попрацюй, під час навчання, можна працевлаштуватися на півставки, під час навчання, скажімо, після другого курсу я брав і рекомендував працевлаштуватися, змінити цю роботу, потім іншу. І таке. От я приходжу зараз, студента зустрічаю, канікули, чого ти тут ходиш? Станіслав Миколаївич, я складаю меблі. Він у нас на лісівничому факультеті. Я складаю меблі. Скільки маєш? Подивлюсь по сторонам, щоб ніхто не чув. Каже, 10 тисяч. Ну, говорю, ти молодець. Ну, взяли, гуртож... видали студент. Да. А як за 10, як 500 гривень за гуртожиток заплатить, каже, дорого. Зрозуміло. Дуже дякуємо, панове. Дуже цікава я розмова. Я закінчу одну фразу. У нас вже немає часу, тому... Давайте, їжте 20 сало, секунд. Їжте хліб і приходьте всі в Нубі. Супер. Нагадаємо, що наші поважні гості – це Олег Шаров, генеральний директор директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти та науки України, та Станіслав Ніколаєнко, міністр освіти та науки України в 5-7 роках, ректор Національного університету біоресурсів та природокористування України, доктор педагогічних наук і професор. Ну що ж, завтра у цій студії рівно о 12:00 будуть інші теми, які саме дізнаєтеся за мить. Будемо говорити про таке. З початку року ціни на ліки зросли в середньому на 1,5% в порівнянні з груднем минулого року. Про це свідчать дані Держстату. Що і наскільки ще подорожчає, а також як повернути ліки в аптеку і нічого не втратити. З цього почнемо у вівторок. Далі про гроші. Однак не свої, а позичені. З нового року всі банки, перед тим як видавати кредит, зобов'язані перевіряти інформацію про свого клієнта, але не де завгодно, а у спеціальному єдиному кредитному реєстрі. Що ж це таке єдиний кредитний реєстр? І чи покращить він наше з вами життя? Принаймні, в НБУ впевнені, що його поява дозволить знизити навіть банківські ставки. І на фінал про грип. Після нового року вірус активізувався. У деяких областях вже відзначено перевищення епідпорогу. На жаль, є вже і перші летальні жертви. Ну що ж, дякуємо, що упродовж 3 годин ви були разом з нами. Це була програма «Київ Лайф». Залишайтеся з телеканалом «Київ».